Вітаю вас в ефірі «Ток-шоу Акцент». І сьогодні у нас у студії представники нібито інших країн. Будемо говорити про високе представництво, яке завітало цими днями до нашого регіону. Що 200 чоловік робило у нашій скромній Полтаві, дізнаємося від наших гостей. У студії Ірина Губерець, координатор проєктів «Канадська програма розвитку», і Артур Гросман, керівник Київського офісу Фонду міжнародної солідарності Польщі. Вітаю вас, панове. Пані Ірино, ну, я так розумію, мені сказали, що ви вище за регламентом, тому перше запитання до вас. Що таке високе представництво робило у нас у Полтаві? Чому у Полтаві? Що від нас треба? Зазвичай наше місто об'їжджають. Чи то Дніпро, Харків, одним словом, більше уваги приділяють містам-мільйонникам? Ну, я би не ставила питання про високість представництва, а швидше про дружність країн, які ми тут зараз представляємо до України. Я представляю канадську програму розвитку. Як ви знаєте, Канаду і Україну поєднують давні дружні зв'язки, які ще більше посилилися після нашої революції гідності в контексті підтримки України на шляху реформ та зміцнення демократії. Тобто тоді з'явилася ідея створити спільну програму разом з Польщею, як іншим давнім партнером України. Ми підписали спільну угоду про реалізацію канадсько-польської програми підтримки демократії і працювати в Україні в рамках спільних проєктів, які реалізовувалися польськими і українськими організаціями або органами місцевої влади в двох секторах – підтримки незалежних медіа та реалізації місцевих ініціатив в рамках процесу децентралізації та зміцнення місцевого самоврядування. На Полтавщині працює інший наш проєкт, який називається «Проміс». Цей проєкт впроваджується Федерацією канадських муніципалітетів. Він також направлений на зміцнення міст на Полтавщині. Чотири партнери – це місто Полтава. Що значить зміцнення міст? Я вам зараз поясню. Це Полтава, це Миргород, Кременчук та Горішні Плавні. Зміцнення в кількох напрямках. По-перше, це процеси відкритого урядування, залучення громадян до стратегічного планування розвитку міст, краще використання ресурсів, які збільшуються в рамках фіскальної децентралізації, планування їхнього розвитку і реалізації пріоритетних ініціатив. Дуже велика увага буде приділятися створенню робочих місць і підтримки малого і середнього бізнесу як каталізатор економічного розвитку у цих громадах. Також ми будемо працювати з обласною владою в плані якби синхронізації зусиль і планування і розвитку як на регіональному, національному та місцевому рівні. Це такий дуже короткий огляд того, і якби Артур розкаже детальніше про... Ви мені краще скажіть інше. Нашу програму. Те, що Канада нами цікавиться, це зрозуміло. Нас не просто історичні зв'язки поєднують, а власне там величезна наша діаспора. І не секрет, що каталізатором дій з боку Канади це є там наше представництво. Але якби ви підписали угоду, наприклад, Канада і Америка, мені було зрозуміліше. Але Канада і Польща не тому, що ви географічно нарізно, ну а тому, що ну, напевне і вплив у владі і в інших експертів. Теж розумієте, в Польщі щодо України інший, ніж у Канади щодо України. Чому таке дивне поєднання Канада і Польща? Тому що нас об'єднують спільні цінності. В контексті наших розвиткових програм ми дійшли висновку, що канадський досвід впровадження місцевих ініціатив дуже цікавий українцям, але польський, можливо, більш прикладний в контексті тих трансформацій, які відбулися в Польщі трошки раніше. Так, і дуже багато досвіду, дуже багато різних моделей розвитку, наприклад, як громад, так і незалежних медіа в цих громадах можуть бути Україні ближчими, більш зрозумілими, можливо, і такими, що легше адаптуються до наших умов. Тому, в принципі, виникла така співпраця, в нас така тристоронній зв'язок в рамках цієї програми, і ми дуже задоволені тим, які партнерства вдалося побудувати і як це партнерство розвивається. Що робили тут у нас в Полтаві? Це були просто, вибачте мені, такі посиденьки, обговорення всього, що зроблено, чи, можливо, більш глобальніше? Звичайно, ні. Ми не тратимо свій час на пусті балачки.
Це підсумкова конференція в рамках програми. Вона програма тривала 3 роки. Минулого року ми збиралися в Черкасах на річну підсумкову зустріч. Це вже якби фінальна конференція програми. Зібралися представники проєктів в рамках програми. Було 40 ініціатив у всіх куточках України. Було задіяно тисячі активістів з місцевого рівня. І це така змога для нас зібратися всі гуртом. По-перше, поділитися своїми успіхами, розказати про них, обговорити ті виклики, які виникали в процесі, разом обговорити, як з ними працювати. І далі ми будемо розповідати про ці історії успіху іншим громадам з тим, щоб ці інструменти застосувати де-інде, тому що вони дієві, вони корисні і вони сприяють нашому розвитку. Проект закінчився, 3 роки минуло, це означає, що все, крапка? Ні. Чи, можливо, кома все-таки? Одним із критеріїв для проєктів буде їх сталість. Тобто не тільки ті ініціативи, які були реалізовані, а і партнерські відносини між людьми, які виникли в процесі цих ініціатив. Ми сподіваємося, що вони будуть тримати ці зв'язки і реалізовувати вже їх поза нові ідеї, поза рамками програми. Дякую. Артур, у нас останнім часом дуже часто бувають, і ми цьому лише раді, гості з Польщі, представники тих чи інших проєктів. Як вам працюється в Україні? Ну і чи задоволені ви співпрацею з Канадою? Можливо, вам і не треба було, так би мовити, підписувати цю угоду, ви і так добре працюєте на теренах України? Певні області досвіду є, можуть бути повніше і краще реалізовані канадськими експертами. Певні області можуть бути краще реалізовані, як ми, нам здається, ближче до досвіду власне України і Польщі, реалізовані польськими експертами, або разом канадськими, польськими і українськими. Цей ефект синергії, тобто покращення через співпрацю, він саме є ключовим у цій програмі. Ця програма, зараз розумієте, виникла відразу після Майдану, оповорювалася ще коли Майдан стояв, це розумієте? І тоді, в той бурхливий час, коли Україна почала перетворюватися, треба було придумати щось таке, що може допомогти, власне, у розвитку як незалежних журналістів на місцях, в районах, в громадах, які почали тоді плануватися, а також в такій проблемі, яка в багатьох країнах виступає, тобто зв'язки і співпраця місцевої влади, а також місцевих громадських організацій. В цій частині підтримки місцевих ініціатив і допомозі реформі децентралізації ми ставимо акцент саме на співпрацю місцевої влади та місцевих громадських організацій, які роками могли ворогувати, друг з другом, розумієте, вести окремі зовсім політики. А тут, коли робиться, створюється реформа децентралізації, частково на польському досвіді, ми в рамках діяльності офісу і координації групи експертів з децентралізації польських експертів, яка створилася відразу після Майдану, і я маю честь бути координатором цієї групи, перекладалися закони, численні зустрічі проводилися, ці закони, які вводилися після того в Україні, вони на основі цього польсько-канадського досвіду, а також інших країн. Вони зараз, коли ми тут сидимо, перетворюють країну, думаю, в кращу сторону. Коли виникла ваша ідея, ви сказали, був Майдан. Так. І тоді Україна була зовсім іншою. Пройшло фактично 3 роки. І ви ж розумієте, що держава чекала одне, а отримала дещо інше. Коли ви започатковували свій проект, ви розуміли, що ми під кінець 2016-го Україна опиниться, ну, власне, там, де вона опинилася? Ви чекали більшого, як і всі? Треба пам'ятати, що долю України будуть вирішувати українці. А міжнародні партнери можуть лише допомагати в тих областях, в яких українці будуть потребувати цього. Так? І ми стараємося входити в саме ці області, де, нам здається, наш досвід може бути корисний. Саме в Польщі відбувалася трансформація протягом останніх 25 років, і навіть трошки більше, бо з 89-го року, з круглого столу між комуністами, пенсіонерами. І вже тоді, під час того круглого столу, зароджувалися принципи реформи децентралізації в Польщі, коли
гміни, тобто тут громади отримували. Вони вже були створені, не так, тут це об'єднуються, але вони були наділені відразу після цього уповноваженнями, а також пришили гроші. Раніше це було просто ланка, як райони до реформи, які просто виконували субвенцію зверху і не мали великих можливостей руху. Наш досвід, власне, і досвід позитивний, як негативний, бо є багато помилок. Це 25 років, в декількох етапах була ця реформа в Польщі проведена, і вона далі триває. Гміни, тобто громади, об'єднуються в Польщі так само. Об'єднуються, розділяються, перетворюються. Це постійний процес. Ми живемо в такому світі, який постійно рухається вперед. Якщо ми не будемо рухатися вперед, то будемо йти назад, ви зрозумієте, бо світ рухається. І так само, тобто ми стежимо за процесом в Україні, стежили тоді, стежимо далі, і стараємося теж взяти для себе якісь уроки. Це інформація, яка йде в дві сторони. Артур, як будь-який іноземець, коли запитуєш, що він думає про Україну, дуже толерантний, занадто толерантний. А ми чекаємо, можливо, погляду з боку, тому що як це людина, яка дивиться на себе в зеркало щодня, не помічає, що вона, наприклад, або старіша, або набрала зайву вагу. Що би ви сказали, від чого нам треба сьогодні категорично відмовитись в Україні? Чого ми ще не позбулися? Ну, окрім там, не знаю, бюрократії, хабарництва і тому подібного. Це ми знаємо. Мій особистий погляд – це для мене реформа децентралізації – це саме та ділянка, яка дозволяє перебудовувати цю країну знизу. Тобто будуємо сильні громади, на які складаються сильні місцевості, населені пункти, де наділяємо їх відповідальністю, туди приходять гроші. То це не так просто, що вони отримують якісь компетенції, і ми стараємося ці компетенції їм надавати, але це для чого? Щоб вони будували дороги, щоб вони будували садочки. Це реальні гроші, які йдуть з бюджету, а також від донорських організацій і партнерів зі всього світу. Весь світ підтримує зараз Україну. Ну, з деяким винятком, ви розумієте. Але це причому кожна країна по-своєму підтримує. Росія теж вважає, що вона нас підтримує. Розумієте? Вже страшно говорити про підтримку. Кожен у свій спосіб. Але в цій якраз реформі вони не беруть участь. Принаймні, наскільки я знаю, формально. І стараємося спільно з українцями, з українським урядом, з українськими ЗМІ, з українським суспільством перебудовувати Україну таким чином, щоб ці громади, ці населені пункти об'єднувалися, почали. Це взагалі новий підхід, та, тобто місцевої влади до того, як вони ведуть справи. Є безліч опитувань, люди, як мені розказують, наприклад, на цих зустрічах протягом цих двох днів, сільські голови не знали, що є, наприклад, такі потреби десь в Херсонській області. Вони думали, що вони знають. А насправді проведено було опитування, і людям це було нецікаво, вони хочуть інші речі. Вони потім збиралися разом громади, отримували більшу потужність, так само, як в Польщі створювалися в 99-му році повіти. Отримували більші, відповідно, субвенції або можливості писати проекти до різних фондів, як державних, так і приватних, і інших держав. І таким чином створювати більший потенціал відповідних територій, а таким чином теж підвищувати, укріплювати всю країну. Дякую, Ір. Артур може не знати, але ми ж знаємо, що у нас з вами в державі робиться. Ви згадали про те, що ваш фонд підтримує малий і середній бізнес. Не секрет, що сьогодні вся влада сидить на заводах і фабриках, які є монополістами, а малий і середній бізнес, м'яко кажучи, знижується, стихає, здувається. І це є велика проблема, тому що будь-яка розвинена країна тримається якраз на чим більш розвинений малий і середній бізнес, тим потужніша країна. І ну, не секрет, що якщо так і далі піде, хто знає, що у нас залишиться, хіба що деякі базар, да? Умовно кажучи, але і вони там закриваються. Які саме русло, на що готові витрачати, як допомагати канадці саме в розвитку малого і середнього бізнесу? Можливо, вас зараз хтось почує, захоче доєднатися.
Ну, дивіться, не тільки Канада, Канада і інші міжнародні донори зараз акцентують увагу на розвитку малого середнього бізнесу, оскільки ми розуміємо, що статистично у нас малий середній бізнес це більшість підприємств, але внесок в ВВП дуже малий порівняно з нашими європейськими сусідами, де ця доля набагато більша. Тому ми надаємо підтримку в рамках наших розвиткових програм як на національному рівні. Зараз створюється нова стратегія підтримки і розвитку підприємництва за керівництвом Міністерства економічного розвитку і торгівлі. А в рамках різних донорських програм розвиваються різні програми локальної підтримки підприємництва, створення і покращення місцевої інфраструктури для розвитку бізнесу, різноманітних бізнес-інкубаторів, тренінгових програм. Що це, що ви говорите, це просто слова. Конкретно, ми допомагаємо, що ви робите, хто кого знаходить. Наприклад, може сьогодні якийсь підприємець, хто хоче, наприклад, започаткувати свою справу, постукатися в посольство Канади і там отримати допомогу з цього приводу. От що зараз треба, тому що це все так звучить якось так. Глобально, хочеться більш конкретніше, практичніше, як це? Я розумію. Значить, на кожному місці, так, де працює той чи інший підприємець, варто, знову ж таки, не боятися говорити з місцевою владою, звертатися, питати, які програми працюють саме в цьому місті, які ресурси вони пропонують. Перше, що людина робить, іде А – в районну раду, Б – в обласну, правильно? Так, або в міську раду, або якщо міську, бізнес міську, працює так, на певному міську. Місці. Так? Тобто, наприклад, в рамках наших ініціатив в тих містах, які я назвала, знову ж таки, зараз створені стратегічні групи, які включають представників малого середнього бізнесу. Створюється якби стратегія розвитку міста з тим, щоб інтереси підприємців були враховані. Знову ж таки, вони самі визначають свої проблемні зони і ті напрямки, де їм потрібна допомога. Чи це доступ до фінансування, так? Чи це мають бути якісь дешевені кредити або програми мікропідприємництва. Якщо їм не вистачає, скажімо, технічних знань чи навичок, потрібні якісь тренінги, як розпочати власну справу, як отримати другий шанс, якщо перший був невдалий з різних причин. Так? Ну, тобто проблемні зони можуть бути іншими і разом з місцевою владою в діалозі знову ж таки розробляються різні конкретні механізми в тому чи іншому місті, так? Ті чи інші програми, які допомагатимуть підприємцям реалізувати їхню ініціативу. За останні 3 роки в нашому регіоні в рамках вашої допомоги чи з'явилися нові підприємства, фірми і так далі? Чи Полтавці не цікавляться цим? Рано про це говорити, оскільки наша програма «Проміс» лише почала працювати на теренах Полтавської області, тому ми з задоволенням повернемося в вашу студію через рік, через два і розкажемо про ті успіхи, які відбуваються в ваших містах. А в, наприклад, в інших регіонах, чи є вже якийсь успіх, про що можна говорити про «Проміс»? Ну, можна говорити, наприклад, про наші проекти, які працюють на півдні України. Що займаються там? Плодово-овочівництвом, а займаються розвитком фермерських господарств, молочарством. Тобто, це підтримка фактично невеличких фермерських господарств, їх об'єднання заради якби спільного розвитку. Зокрема, зараз будується в Дніпропетровській області перший зерновий кооперативний якби зерносховище, так? Тобто це допомога конкретна малим підприємцям об'єднатися і ефективніше використовувати обмежені ресурси для спільного розвитку. Таких програм є багато зараз від різних донорів. Польське міністерство розвитку веде зараз програму підтримки 7 міст і регіонів. Ми є в цьому списку. Полтавської області, здається, там немає, але є інші теж донори, про які можу я не знати конкретні результати. Де підтримуються технологічні парки, зони приваблення інвестицій. Це багато таких програм є. І користуючись тим, що самоврядування зараз наділяється все вищими повноваженнями і допомагаючи самоврядуванні у підвищенні компетенції, тому що вони мають це використовувати ці гроші і ці повноваження, які наділяються державою, зараз, яка держава від себе забирає, позбувається їх добровільно. І самоврядування, бачите, так ви задали дуже добре запитання. Підприємець не думає, що він може підійти до найближчого свого
як в Польщі було віта, чи, чи старости, mm-hmm. чи, чи районної ради, чи обласної, і спитати, де мені шукати допомоги. А зараз створюються такі місця, де він, власне, має підійти. І в Польщі він би підійшов, власне, туди і спитався. Тому що він розуміє, що це спільний інтерес, що це виграний-виграний, що це вони мають працювати в зв'язці. Ми допомагаємо підвищувати компетенції місцевого самоврядування в тому числі, але теж є проєкти, в тому числі польські, де купляється спорядження для таких технологічних парків, де купляється комп'ютерну техніку, де будуються стратегії. Дуже багато зараз місцевих, як громад, так районів, будують зараз стратегії притягування інвестицій, в тому числі за кошти партнерів України. Яке враження, я думаю, що у вас склалося про наш регіон в ході зустрічі з керівниками різних рангів. Яке це враження? Як ми виглядаємо в плані і інвестиційної привабливості, і децентралізації? Що можете сказати? Враження надзвичайно позитивні. Ми дуже вдячні за гостинність. Нас зустріли фактично на в'їзді в область. І галушки таку... залишаємо на потім. Я не згадую про галушки, але спасибі за таку дуже докладну оглядову екскурсію і екскурс в історію Полтавщини, в значення Полтавщини як одного з найкращих регіонів України. Я думаю, що ми будемо спільно працювати над реалізацією туристичного потенціалу Полтавщини, тому що він величезний. І не Полтава, пахне поле діяльності. І Миргород, так. І якісь паралелі, і якісь, можливо, кластери всеукраїнські можуть виникнути за участі полтавських міст. Тому як тільки ми зробимо оцінку сильних сторін Полтавщини, так, будуємо стратегії як для певних міст, так і для області загалом, синхронізуємо їх, щоб ми всі рухалися в одному напрямку, визначимо ті індикатори, які нам свідчитимуть про успіх або про потребу десь посилити діяльність, і протягом наступних років Полтавщина зможе ще краще реалізувати свій чудовий потенціал. Наші керівники регіону про що вас просили? Сказали, отут у нас слабкі місця, треба ваша допомога. Чи було таке? Мені важко виділити якісь окремі питання, тому що їх багато і всі вони потребують уваги. Зараз, знову ж таки, в контексті об'єднання громад одні потреби. Так, це, знову ж таки, стратегічний розвиток уже в рамках об'єднаних громад, краще використання тих фінансових ресурсів, які в них є, залучення громадян і, можливо, зміцнення їх віри до місцевої влади і впевненості в своїх власних силах, як рушіїв розвитку громади. А знову ж таки, на рівні більших міст пріоритети трошки інші, зокрема, от, наприклад, Кременчук і Горішні Плавні, зараз ми працюємо над розвитком стратегії посилення експорту з цих міст, оскільки в нас виклики, знову ж таки, зумовлені нашою геополітичною ситуацією, стимулюють нас до пошуку рішень, до пошуку інших ринків, до пошуку свого місця на глобальних ринках. В тому числі ми зараз будемо працювати над посиленням експорту до Канади з України в рамках нової угоди про вільну торгівлю з Канадою, яка, ми сподіваємося, теж дасть можливість українським експортерам. Чим ми можемо торгувати з Канадою? Наприклад, Україна. Що є у нас такого, чого немає там? Ми знайдемо, що у нас є унікальне. У нас є на реалізацію цієї угоди проєкт технічної допомоги, канадсько-український проєкт з підтримки торгівлі і інвестицій, який сприятиме експорту з України до Канади і канадським інвестиціям в Україну. Щоб, знову ж таки, не робити те, де у нас немає доказової бази, ми зараз проводимо маркетингове дослідження по всій Україні, використовуючи знання про ті товари, які популярні на канадському ринку, і порівнюючи їх з тим, що ми виробляємо, що експортуємо до інших країн і де наші сильні сторони. І в тих точках, якби, перехрещення інтересів, ми будемо активізувати зусилля, щоб відібрати 5 пріоритетних індустрій з найкращим потенціалом успіху на канадському ринку. І знову ж, з малим середнім бізнесом у цих секторах ми будемо вести дуже активну роботу, щоб допомогти їм експортувати. Артур, Польща з Україною так само активно торгує? Я не беру прикордонні регіони, де люди ходять один до одного в гості. Я говорю про глобальніше. Скажімо, гості. Я живу в Україні більше 10 років, і протягом цього часу я займався в основному притягуванням інвестицій, польських інвестицій в Україну.
а також громадської діяльності чи на межі державної, громадської і бізнесової діяльності. Тому що саме цей ефект партнерства між різними галузями, він є цікавий. І треба пам'ятати, що це дуже обіцяюча угода між Канадою і Україною, але вже насправді в односторонньому порядку працює декілька років асоціація Євросоюзу з Україною. Тобто Євросоюз практично відкрив всі свої ринки на деякими обмеженнями, звісно, як завжди це буває, на українські товари і українські виробники активно цим користуються. Кожного року, майже кожного місяця збільшується поступово відсоток українського експорту у Євросоюз у дуже різних галузях. У нас в Україні переживали, що український товар не відповідає аналогічний товар, який є в Європі. І тут вітчизняний не відповідає тим нормам, які є у Європі, а відтак українці кинуться на щось краще і загине вітчизняний ринок. Коли Польща відкривала свої ринки для Європи, у вас були ті ж самі застереження? І як у вас в цьому плані склалося? Чи поляки віддають перевагу смачному, не знаю, пармеджану, чи купують якісь польські сир, ну, умовно кажучи? Все залежить від багатьох чинників, якими разом займається відділ маркетингу в відповідній фірмі чи в відповідних установах, в відповідних областях. Треба розуміти, що вибирають люди, так ви спитали. Вибирають люди, вибирають на основі того, чи це доступно для них по ціні, чи це доступно в якості, чи вони знають, чи їх сусід це їсть, чи мама, чи бабця. То це там дуже багато чинників, які будують марку і ринкову позицію відповідного продукту. Тобто те, що зараз робиться і вже почалося робити якийсь час тому у співпраці Польщі і України, але це ширше треба дивитися. Тобто Євросоюзу і України є єдиний ринок Євросоюзу. Це набагато більший ринок, ніж тільки польський. Це будування такої площадки, будування потенціалу, який Україна може використовувати, і воно використовується, і цей потенціал збільшується постійно відсоток за відсотком з кожного місяця. Що треба українським підприємствам, щоб потиснути виробників Польщі, Євросоюз, а можливо і Канади, і завалити полиці магазинів своїм товаром? Думаю, це не справа в тому, чи потиснути. Це справа в тому, щоб доповнити. Та? Тобто є... Тоді, скажімо, втиснутися правильніше, якщо вже так говорити. Є і ринкові ніші, які можна заповнити. І відповідно за те, щоб такі ніші знайти, платяться хороші гроші. Таким консультантам, які це як знають. Як краще за мене. Так? Тобто, це бізнес-структури, які зацікавлені в такій співпраці, мають кожного року зараз, що сезону, що декілька місяців збільшується кількість місць і можливостей, куди можна звернутися, як можна осягнути всю цю тему, як потрапляти на ринки Євросоюзу. Триває величезний зараз обмін, особливо між Польщею і Україною. Це не тільки обмін працівниками, та? Mm-hmm. Це робочою обмін інвестиціями. Mm-hmm. Приходять українські інвестиції в Польщу. Фірми реєструються, це тисячі фірм, які від Майдану зареєструвалися за декілька років в Польщі. Що робить там наш бізнес у Польщі? Я знаю, що робить. Наприклад, велика участь IT-бізнесу, який переїжджає в... Mm-hmm. Не те, що є такі випадки, які переїжджають цілі фірми з України, тому що, наприклад, вони не можуть отримати різних міркувань, як правило, безпеки, не можуть отримувати безпосередніх великих контрактів в Україну, mm-hmm. тому що є певні переживання за безпеку і це далеко і так далі. Натомість, або є певні обмеження просто правові, та? Наприклад, в державних структурах чи унітарних. Натомість співпраця IT-фірм в різних галузях, це дуже широкий обсяг інформації. Пам'ятаю, я дізнався колись, що українська фірма, наприклад, робить, вже не скажу, яка зараз якби опрацьовує систему роботи світофорів у Техасі.
Так, це дуже стара програма, яка має там 30 років, в чорно-білих моніторах, і вони не хочуть цю програму міняти, тільки взяли просто там 50 чоловік, які сидять в Україні і вчаться перші місяці, а потім все переробляють, щоб це там з цими з числами і так далі було по-сучасному. Але далі в чорно-білих моніторах. Тобто є дуже багато таких речей. Теж, якщо може трошки відійти від сфери бізнесу, робочі місця – це дуже важливо. Але те, що я почав, тобто робота в зв'язці, робота в партнерствах. Полтава і вибір Полтави на цю конференцію не є випадковим або якимось таким з якоїсь з любові, знаєте, до конкретних людей. Це Полтава, це було одне з трьох міст, яке почали бюджет участі впроваджувати. Полтава, Черкаси і Чернігів. Ми з гранту саме фонду міжнародної солідарності тут деякі організації почали впроваджувати саме в Полтаві, як одного з перших міст, бюджет участі, коли люди голосують, в тому числі по інтернету, і самі вирішують, які інвестиції куди направити кошти. І це все в серйозніші кошти. Зараз ця програма, яка в Полтаві була абсолютно піонерською для України. В Польщі теж це декілька років тому почалося. Це не є стара якась річ, яка в світі давно. Це зараз розвивається в Суспільство до цього тільки зараз дійшло, ви хочете? У всьому світі. Так. І це супер сучасно. І це саме в Полтаві, власне, впроваджувалося. А зараз це більше 40 місць. І вже ніхто не рахує, скільки цих місць це робить. Зараз Київ це робить вже мільйонами, Львів це робить. Зараз дуже хваляться, але почалося, це власне, Полтаві. А тепер ми можемо похвалитися. Панове, дякую вам за візит. Вітання Києву, вітання Польщі. Сподіваюся, що наступні 10 років, які ви в нас проживете, вам теж буде комфортно в Україні. Я надіюсь, вам теж буде комфортно. Ну, я українка, мені за будь-яких мов комфортно там, де я живу. Будьте з нами, не перемикайтеся, за півгодини нас чекає випуск полтавських телевізійних новин.